вечора, як завжди у цей час, вас вітає наша команда інформаційників. В студії Наталя Якобсон. Розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку стисло про головне. Подивився на нову котельню та подарував обладнання дитячій лікарні. На Миколаївщині з робочим візитом побував прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Для цієї лікарні, в принципі, була достатньо серйозна проблема, тому що вони знаходяться, по-перше, устаревше городське господарство теплове. Путівки були у лютому. Чому діти з будинку сімейного типу не мають змоги відпочити в таборі влітку? Дізнавались наші журналісти. В августі місяці завжди, коли вони виїжджають, ми з жінкою могли б трохи відпочити. І зараз вони нам кажуть, що путівок вам не положено, так як ви вже були в Артеці в феврі. Історії військових, волонтерів та медиків. У Миколаєві збирають кошти на видання серії книжок «АТО байки». Краще за все зрозуміти людей можна, дізнавшись, над чим вони сміються. Та байки буде легко читати, але після них буде важко дихати. Далі про ці та інші події більш докладно. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман із робочим візитом приїхав до Миколаєва. Головна тема зустрічі – готовність до опалювального сезону. Зранку голова уряду відвідав міську дитячу лікарню номер 2. Там відбулася коротка презентація новітнього медичного планшету, винаходу науковців Чорноморського національного університету імені Петра Могили. На екрані пристрої людські внутрішні органи у натуральну величину та їх зміни під впливом хвороб. Також співробітники лікарні поділились позитивним досвідом переходу на альтернативне опалення. Для цієї лікарні, в принципі, була достатньо серйозна проблема, тому що вони знаходяться, по-перше, устаревше городське господарство теплове, во-вторых, они находятся в самом конце, условно говоря, трубы. И здесь было холодно. Сейчас 24 градуса в палатах, независимо от того, какая температура на улице. А во-вторых, это дешевле, потому что газовое тепло сегодня в Николаеве стоит 1500 гривен за одну гигакалорию, единицу тепла, а наше 1200. За декілька місяців опалювального сезону лікарі встигли оцінити переваги власної котельні. Вони запевняють, альтернативний підхід легший та вигідніший. В апрелі місяці була достатньо прохладна температура, і коли були всі котельні в місті, в общем-то, відключені, наша котельня працювала і діткам поставляла тепло. Плюс ми, дітки зараз круглосуточно отримують гарячу воду, що зима, що літо. Ребенок, больной ребенок, поступивший в нашу больницу, он будет находиться в тепле. Також за участі голови уряду відбулася всеукраїнська селекторна нарада, присвячена готовності всіх областей до опалювального сезону. Хочу підкреслити, що надзвичайно є важливим підготувати комплекс вчасно, і щоб люди відчували в своїх оселях і затишок, і тепло, і безперебійність постачання всіх послуг. В тому числі ми маємо забезпечити ритмічну роботу всіх видів транспорту, утримання мережі доріг, соціальної сфери. Голови облдержадміністрації звітують. Підготовка до опалювального сезону здійснюється відповідно до плану. Наразі українські енергетики готові до зими на 75-80%. Прем'єр-міністр запевняє, у керівництва регіонів є всі можливості зустріти сезон вчасно. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Продовжує випуск зведення з зони проведення антитерористичної операції. Обстановка в районі АТО продовжує загострюватися. Російсько-окупаційні угруповування від застосування гранатометів і стрілецької зброї все частіше переходять до важкого озброєння. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Так, на Приморському напрямку з 18-ї години і майже до опівночі бойовики обстрілювали з мінометів, гранатометів та озброєння БМП наші опорні пункти неподалік Старогнатівки. Крім того, в ході цього протистояння противник застосовував танк та випустив щонайменше 16 артилерійських снарядів калібру 152 мм. В результаті цих обстрілів один наш військовий отримав поранення. Загалом, за минулу добу, незаконні збройні формування 35 разів порушили перемир'я. Один український захисник загинув, четверо отримали поранення. АТО «Байки» – нова книга двох українських авторів, заснована на реальних подіях, історія військових, волонтерів і медиків. Проте видання серії потребує фінансової підтримки усіх громадян, небайдужих до збереження сучасної історії у новій українській прозі. АТО «Байки» – перша книга двох українських авторів – дитячого письменника Микити Кашницького та громадського діяча Володимира Бульби. Мета проєкту – дати можливість кожному бійцю чи волонтеру розповісти свою історію про війну на Сході. АТО «Байки» ми бачимо як серію книжок з сотнями реальних правдивих історій.
написаних так, щоб читачу неможливо було від них відірватися. Перша книга «Атобайок» вже вийшла, отримала хорошу критику і гарні відгуки читачів. Літературно-художніх видань такого формату в Україні немає. Ілюстрації зробив всесвітньо відомий митець, що збирає та розвиває козацькі традиції – Руслан Найда. Книга мені, як бібліотекарю, ще цікава тим, що її пишуть у тандемі два добровольця, волонтери, і один з них – дитячий письменник. Кожна книжка вона не буде зайва, вона потрібна нашим читачам зараз і потім майбутнім поколінням. Тому що це реальні історії, реальні спогади. Байки написані з іронією, гумором та часом сарказмом. Для тих, хто хоче підтримати видання, розробили навіть систему винагород. На електронній платформі громадського фінансування «На старті» підтримати наступну серію книги можна будь-якою сумою. До того, щоб брати бонус – від авторського підпису до частини тиражу. Так, війна – це трагізм і смерть. Але разом з тим це шалений драйв і гордість людей, захищаючих свою землю і своє майбутнє. Краще за все зрозуміти людей можна, дізнавшись, над чим вони сміються. А та байки буде легко читати, але після них буде важко дихати. Микита Кашницький планує презентувати «Атобайки» миколаївцям вже у вересні. Ганна Бадіна, Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. А далі про хроніку подій ще однієї війни. Саме сьогодні, 17 серпня 1941 року, нацистські війська увійшли до Миколаєва. Оскільки суднобудівне місто було важливим стратегічним центром, захоплювали впевнено та обережно. Про спогади очевидців та як саме відбувалася окупація Миколаєва – дивіться в сюжеті Вікторії Чернявської. Бойові дії на території Миколаївщини розпочались наприкінці липня 1941 року. На обласний центр ворог наступав з усіх боків, поступово захопивши Первомайськ, Вознесенськ та Баштанку. Миколаївці ж усіма силами намагались боронити рідне місто. У миколаївські військомати надійшло близько 3,5 тисячі заявок добровольців. А станом на 21 липня кількість цих заявок складала близько 70 тисяч 454 чоловіки. З них було сформовано 2 ополчені дивізії та 33 винищувальні батальйони. Стійко і мужньо захищали наше місто Миколаїв війська 18-ї 9-ї армії Південного фронту. Миколаїв здригався від авіаударів, а війська противника переважали кількістю. Стало вочевидь, місто вже не врятувати. Тому останні сили тодішня влада направила на евакуацію працівників суднобудівних заводів, вивезення стратегічних ресурсів та виведення військ. Покинути рідне місто разом із батьками довелось і Едуарду Куценко. Саме його родина встигла евакуюватися останніми, фактично 17 серпня. І над нами так літали низько самоліти, фашистські крести на крилях, і бомбили завод, Чорноморський судостроїтельний завод. Очень здорово бомбили. Потім я слышал, ну що, ребенку 4 годика, мене ж нікуди ж не відпускали возле себе, я просто во дворі бігав і все це видел. Батько Едуарда Васильовича у далекому 41-му працював на суднобудівному заводі. Евакуювалися вони раптово, без пояснень, під супровід ворожих авіаударів та кулеметних черг. Дитячий жах та розгубленість закарбувались у пам'яті чоловіка надовго. Відтак з'явились поетичні рядки. От фашистів їдемо, а куди не знаємо. А война все ближе, поезд догоняет. Было это в полдень. Паровоз протяжно стал гудеть, тревожно. Помню, очень помню, забыть то невозможно. Где-то в Сталинграде немцы нас догнали, эшелон с детишками жестоко расстреляли. Надвечір 17 серпня 1941 року нацистські війська остаточно захопили Миколаїв. Вороги швидко встановили свої порядки, перейменували вулиці, ввели комендантську годину та звели шибеницю для бунтівників. Починаючи з 1942 року в нашому місті Миколаїв, в биту починають навіть ходити німецькі гроші, починають діяти німецькі театри, готелі, ресторани. З друку навіть починає виходити німецька газета.
Майже 3 роки страждань від окупації. Незважаючи на нацистські свавілля, партизанський рух не припиняв діяльність. І 28 березня 1944 року сили 3-го Українського фронту за підтримки миколаївців звільнили місто. Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. До інших тем та подій на Миколаївщині Служба безпеки України спільно зі слідчими Національної поліції викрила на хабарництві голову районної ради. Чиновник вже не вперше вимагав гроші з місцевих підприємців. Після того, як на рахунок будівельної фірми було перераховано 450 тисяч гривень, посадовець отримав 10-ту частину від цих коштів. Під час передачі грошей шахрай потрапив до рук правоохоронців. За фактом скоєного відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Наразі тривають невідкладні слідчі дії. Посадовець організував схему, за якою отримував доволі значні відсотки з місцевих комерсантів за виконання будівельно-ремонтних робіт. Зокрема, в тій конкретній ситуації, про яку йдеться, він поставив вимогу отримати свої 10% за проведення ремонтних робіт в приміщенні комунальної власності в районному центрі. В Україні вступає в силу заборона на вилов раків. Через линьку із 20 серпня ракообразних ловити буде собі дорожче. На порушників чекатимуть штрафи. Окрім Миколаївської, раків не можна буде ловити у Волинській, Рівненській і Харківській областях. Заборона триватиме до кінця вересня. Крім того, заборона на лов вже діє в Чернівецькій, Запорізькій, Вінницькій, Київській, Хмельницькій, Луганській та Чернігівській областях. У Державному агентстві рибного господарства відмітили, що зараз період линьки раків, який триває від декількох годин до діб, але зміцнюється їх панцир упродовж 1,5 місяців. В цей час раки дуже уразливі. Браконьєрам загрожує штраф від 34 до 680 гривень. Також за кожного виловленого рака доведеться заплатити ще близько 25 гривень компенсації. Батько-вихователь дитячого будинку сімейного типу Сергій Коваленко обурений тим, що його дітлахам не видають путівки до оздоровчого табору. Чому так сталося, з'ясовували наші журналісти. У родині Коваленків 12 дітей, 6 з них прийомні. Всі вони мешкають у дитячому будинку сімейного типу «Шалом». Ми вже 10 років, 11 років як з дітьми і сиротами займаємося. 11 років нас пишуть в газетах, 11 років нас в першу чергу в сім'ю. Марк поє, діти танцюють, класні хлопці. Діти родини Коваленків щороку влітку відпочивають у дитячому оздоровчому таборі, а батьки, як то кажуть, відпочивають від своїх вихованців. Але цього року вийшло інакше. І в августі місяці, завжди, коли вони виїжджають, ми з жіною могли б немножко відпочити. І зараз вони нам говорять, що путівок вам не положено, так як ви вже були в Артекі в феврі місяці. Сім'ї Коваленків відмовлено у поїздці до оздоровчого табору, адже такі послуги надавалися вже у лютому місяці. Начальник служби у справах дітей наголошує, що згідно з постановою Кабінету міністрів, вихованці можуть поїхати на відпочинок до оздоровчого табору державним коштом або ж з місцевого бюджету лише один раз на календарний рік. В цьому році, в 2017 році, у лютому місяці, він всі діти, які виховуються зараз у дитячому будинку сімейного типу Коваленків, були оздоровлені в Артекі. Якби вони були оздоровлені десь в кінці року, 2016 року, то вони б мали право і оздоровлюватися і в цьому році, 2017 році. Тому це є порушення постанови, це є бюджетні гроші. Єдиним виходом для родини, наголошують співробітники служби у справах дітей, це поїхати до санаторно-курортного закладу, адже там вихованці зможуть також отримати послуги з оздоровлення та відпочинку. Анна Зінченко, Наталя Забазнова, Валентина Гурова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова відбулася «Респект-зустріч. Твої ровесники державу». На заході побувала наша Євгенія Голубова.
Героями зустрічі є амбітні миколаївці, які, незважаючи на свій молодий вік, вже досягли успіху в різних галузях. Олег Соколик у свої 26 років працює у міськраді. Розповідає, в дитинстві не за що б не повірив, якби хтось сказав, що буде чиновником. Проте зараз для багатьох він є прикладом. Всім потрібно зрозуміти, що кожен є сам творцем своєї долі і не потрібно сидіти і чекати, що хтось за когось подумає. В першу чергу виграють ті, хто проявляє активність. Тобто є така парадигма конкуренції. Та той, хто сильніший, той буде мати кращу роботу, кращі умови життя і, в принципі, я думаю, у нього буде все краще по життю складатися. І не лінуватися, а вкладати сили в свій розвиток. Алі Колос, 25. Вона дизайнер-практик. Розповідає, з дитинства мріяла стати дизайнером одягу. Проте так склалося, що працює ландшафтним дизайнером. Втім, вдало поєднує хобі з роботою. Але моїм хобі і зараз є дизайн одягу, я займаюся, дуже часто беру участь у різних конкурсах. І поки що, звичайно, не зайняла ніяких призових місць, але я кожного року намагаюся і сподіваюся, що надалі буде краще мої результати. Тамара Бірюк – майстер спорту з легкої атлетики. Розповідає, вся родина так чи інакше пов'язана зі спортом. За свої 22 роки виборола не одну нагороду для України. Проте через травму довелось залишити великий спорт. Втім, дівчина залишилась активною та стрімко знайшла собі нове заняття. Зараз вона працює фітнес-тренером. Спорт дарить такі колосальні емоції, таку приносить краски в житті. Ви наоборот, пробуйте, дерзайте, займайтеся спортом, обирайте для себе підходящий вид. У нас, в принципі, вибір огромний. Завжди, якщо щось не подобається, можна поміняти від спорту. Організатори запевняють, такі зустрічі влаштовуватимуть і надалі, адже за молоддю – майбутнє України. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії триває підготовка до 91-го театрального сезону. З цієї нагоди для преси влаштували прес-конференцію. Що чекає на миколаївських глядачів, знають наші журналісти. У вересні виповнюється 80 років Миколаївській області та 90 років театру. З цього приводу трупа збирається відвідати 4 райони Миколаївщини, де продемонструють свої театральні твори. Ми присвячуємо свої виїзди. У нас будуть виїзди в Снігурівський, Веселинівський, Єланівський райони, Миколаївські райони. Це присвячений Дню області, цьому ювілею. І теж відкриваємо свій сезон от, для нашої області. У новому сезоні театрали збираються вразити глядача новинками. На малій сцені покажуть виставу «Селяві» Анатолія Крима. Директор театру з захопленням розповідає про спектакль. Перше, вона – це класика на малій сцені. От, буде йти вистава «Селяві» за п'єсою «Чорт». І вперше Мопассан на нашій сцені. Ну, подивимось. Це задля відкриття сезон для міста нашого. Ряди храму Дмельпомени поповнили 6 нових акторів. Зараз вони плідно працюють над постановками. На миколаївського глядача цього сезону чекає 3 прем'єрні спектаклі. Один з них – рок-опера про Жанну Дарк. Директор театру довго не наважувався узятися за реалізацію цієї вистави. Дуже велика прем'єра – це повна рок-опера. Вона теж своєрідна, тому що це українська рок-опера «Біла ворона» про Жанну Дарк. Відверто кажучи, багато років хотів її брати, років 5, були якісь сумніви, але наприкінці кінців взяв і ми зараз працюємо. Паралельно триває робота над ювілейною програмою «90 первина» на Оксамиті Рампи. Програма триватиме 3 тижні. За цей час театрали продемонструють 14 вистав. Хочеться показати, ну, моє таке бачення, всю палітру. От ми звемось театр драми та музичної комедії. Тому вона буде більш академічна програма. Це буде уривки опери, оперети, мюзикли, рок-оперу, драми, трагедії, комедії. І окремі номери.
З цього понеділка відновила свою роботу каса малої сцени, а 18 вересня миколаївські глядачі зможуть придбати квитки вже і на велику сцену. Ціни в касах підвищились. Квитки коштують на рівні 40-200 гривень. Проте збільшився і репертуар театру. Світлана Кльосова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. У музичній вітальні Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру відбувся черговий концерт. Його присвятили 80-річчю від дня створення Миколаївської обласної філармонії. Яку музику підготували для містян цього разу? Далі в сюжеті. Класична музика епохи романтизму лунала в стінах театральної вітальні для усіх поціновувачів мистецтва. Цього разу це був вечір інструментально-академічної музики. Концертну програму підготувала піаністка Миколаївської обласної філармонії Наталя Ревега разом з художнім керівником Вікторією Осадчою. Репертуар творів обирали в дусі романтизму, аби таким чином створити атмосферу затишку. Этот концерт дался мне с вдохновением. Когда я составляла программу, я хотела сыграть так, чтобы люди получили удовольствие. Просто пришли и расслабились. Вот. И расслабились душевно, и почувствовали эту романтическую молодую атмосферу. Романтичні мотиви лунали на музичному святі в творах відомих композиторів – Бетховена, Вебера, Шумана, Шопена, Мендельсона та інших. Олександр Спіро, альтист-соліст Миколаївської обласної філармонії, виконав лунну сонату на альті. Запевняє, що саме романтична музика є вічною для усіх часів та століть, яка не залишає нікого байдужим, адже почуття разом з музикою завжди залишають свій слід. Я буду грати произведення Людвіга Івана Бетховена в двойной обработке. Обработка гитариста-виртуоза Штефана Форте, который является рок-музыкантом, и моя обработка этого же произведения для альта. Сегодня оно прозвучит, это произведение, заново, как обработка неоклассического металла в академической форме. Любителів класичної музики зібралося чимало. Хтось прийшов вперше, інший є постійним гостем. Але усі відвідувачі діляться однаково. Саме мелодійність та пронизлива чуттєвість класичних творів романтичного характеру створює особливу гармонію. Ця музика мене дуже впечатляє. Вона, по моєму мненню, несе дуже багато інформації і затрагує саму душевну сторону людства. Лично для мене це ново. Я недавно начала посещать такие мероприятия. Понравился очень мальчик только что, который играл на скрипочке. Успокаивает музыка, расслабляет. Наступний концерт Миколаївської обласної філармонії буде присвячений Дню Незалежності та відбудеться у середу, 23 серпня. Виступатиме ансамбль народних інструментів «Узори». Анна Зінченко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Заняття з йогою на березі Південного Бугу. Тренер з Індії завітав до Миколаєва, аби безкоштовно навчити містян духовним практикам. Гармонія, здоров'я, душі і тіла – ось результат, якого прагнуть прихильники йоги. Йогою може займатися будь-хто, незалежно від статі та віку. Пані Тетяна звикла практикувати йогу у залі, проте на свіжому повітрі їй подобається більше. Жінці 71 рік, але завдяки заняттям відчуває себе молодшою. Для мене йога – це життя, тому що це мій позвоночник починає працювати, руки, ноги. І все тіло моє оживає. Заняття з йогою на березі річки влаштовують вранці, аби день був бадьором, та ввечері, щоб розслабитися після трудового дня. Тренує всіх бажаючих вчитель йоги з Індії Сатія Пракаш. Чоловік з 8 років вивчав духовні практики у школі Гурукула, тому приїхав до Миколаєва, аби передати свої знання. Різні люди приходять сюди, починаючи з 20 років і до 60. Вони займаються достатньо добре, стараються, і мені дуже подобається те, що ці люди так стараються. Выгибаемся в спине. Два. Вверх. И вниз. Організувала захід Алла Долгова, їй 24 роки. Любов до йоги передалась дівчині змалку від батька. З часом дитяче захоплення переросло у професійну діяльність. Дівчина запевняє, йога змінює світогляд та зміцнює здоров'я. Постепенно увлекалася цим все більше і більше, і поняла, що
это нужно распространять вокруг, потому что другим людям это тоже очень помогает. Я вижу, как меняются люди вокруг меня, как и те, кто занимается йогой, так и люди, которые вокруг меня, просто вот мои там друзья, родственники, как они тоже меняются, их мировоззрение, и это, конечно, очень впечатляет и вдохновляет. Заняття влаштовують двічі на день – зранку о 7.30 та ввечері о 18.30. На вихідних планують провести семінар, на якому Сатія Пракаш розповість про філософію йоги, правильне харчування та аюрведу. Також продемонструє різноманітні дихальні техніки, яких не знайти у книжках чи інтернеті. Світлана Кльосова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І на престижному тенісному турнірі в Сполучених Штатах Америки жереб звів двох українських спортсменок. За вихід до третього кола змагань сперечалися перша та друга ракетки України Еліна Світоліна та Леся Цуренко. Уродженка южноукраїнська Леся Цуренко в першому колі турніру серії «Мастерс 1000» в американському Цинциннаті переграла непросту суперницю – росіянку Анастасію Павлюченкову. Але здолати Еліну Світоліну, яка на даний час перебуває на четвертій позиції світового рейтингу, Цуренко виявилася не під силу. Вигравши першу подачу Світоліної, Леся програла 6 геймів поспіль і без бою поступилася в першому сеті – 1-6. У другій партії боротьба була запеклішою, але більш високий клас Світоліної взяв своє – 6-4 на її користь. Тож іменита українська тенісистка проходить до третього кола змагань, де зустрінеться з німкенею Юлією Гьоргес. Леся Цуренко ж може готуватися до відкритого чемпіонату Сполучених Штатів Америки, який відбудеться у вересні. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. А наша інформаційна служба продовжує відстежувати найцікавіші події, а ми намагаємося розповісти вам про них першими. Лишайтеся з нами, приємного вечора.